Зі скаргами від громадян обурені сільські голови Іршавщини прийшли на нараду у райдержадміністрацію. Перше питання, що підняли присутні, стосувалося контролю масової рубки лісу. Очільники населених пунктів Кушниці, Чорного Потоку, Броньки та Лисичева нарікали на систематичний вивіз деревини, що, за їх словами, ніхто не контролює. Сьогодні населення фіксує, що за межі села виїжджає десь приблизно 15 машин кожного дня. У 6 кубів, то десь 90 можна множити на 25 робочих днів, плюс 10 місяці, то виходить від 15 до 20 тисяч кубів, де офіційно ми не знаємо, скільки вони мають вирубок, а подають нам в кінці року десь 3,5 тисячі кубів. І виходять, як дрова, і не платять на сільську раду ні. Тобто наша сільська рада десь підраховує десь приблизно 300-400 тисяч в рік збитку, які вони повинні нам сплачувати. Я вам кажу, то страшно. Я просто тому принесла фотографії, яке не рубало лісу, було паніку. Та діловий ліс. Правоохоронці не контролюють лісництво, органи місцевої влади не мають права, а держпідприємства не погоджують рубки деревини із сільськими радами. Присутні цікавилися, хто за цим має слідкувати і за яких умов можна здійснити позапланову перевірку. Виявляється, без бюрократичної тяганини це зробити неможливо. Тепер усе треба погоджувати офіційно з Києвом. Громадяни звернулися. Це ще не факт, що інспекція зразу піде на перевірку. Щоб ви розуміли. Розумієте? Воно направляється у Київ, і вони розглядають і надають згоду. Надають згоду або відмовляють на дні згоди. Якщо інспектори прийдуть на перевірку в Агроліс або в Держлісгосп без відповідної згоди, це говориться за проведення позапланової перевірки, вони мають повністю законне право нас до перевірки не допустити. Піднімали в районному центрі і земельні питання. Сілецький сільський голова був обурений, що майже 4,5 гектари землі, що десятки років була у користуванні місцевих, визнали вільною, оскільки її нема у кадастровій карті. Буквально за 4 місяці виділено більше 10 гектарів землі за межами населеного пункту. Я звернув увагу на ті земельні ділянки, які люди вже користують більше 30 років. Ви їх дали, тут чітко видно, земельні ділянки, чітко видно, 13 участків, які ви погодили, від людей забрали, які коснують з 91-го року. Чому ви не прозвіте голову села, чия там земля, це можна давати, це як? Навіть вже на дюйко пішло, що ви навіть не жените нам за погодження. Голови сіл скаржилися на відсутність співпраці геокадастру із місцевими радами. Та зміни до земельного кодексу цього не передбачають. Лист сільської ради, якщо він обґрунтований, як передбачено земельним кодексом, ми не можемо брати за основу. Ні суд не бере за основу. Чи не найбільше говорили на засіданні про виділення земель за межами сільської ради, про зміни цільового призначення ділянок та дійсність старих державних актів на землі, яких не видно у кадастровій карті. Завершили нараду обговоренням принципу виплати субсидій жителям району та забезпеченням їх паливними дровами.